Є вже рішення, ну, близько сотні судів по Україні. Ну, це смішно, знаєте, от можна, це те ж саме, що визнати НЛО. Ну, треба же бути серйозними і відповідальними. Я готовий розглядати питання Народної ради, але в разі, якщо мені покажуть хоча б один документ, що це визнається? Хоча б показали б статут, або види діяльності, або норму Конституції та закону України, за яким воно створюється. Тобто це фактично рішення визнати НЛО і молитися, підпорядковуватись йому. Ну це навіть не серйозно. Не випадково, що сьогодні жодне з таких рішень не витримало навіть початку судового розгляду, бо одразу суддя бачить. Норми Конституції нема, норми закону нема, документів немає, реєстрації немає, легалізації немає, нічого немає. І це знаєте, це така політична возня, яка фактично вводить в оману людей і використовує ту існуюче невдоволення людей загальною ситуацією в країні. От те, що люди вийшли на Майдан, так, це прояв був невдоволення людей. І ображатися на це не можна. Це те ж саме, що ображатися на дощ, те ж саме, що ображатися на вітер. Але ж крім тих людей, які є, є й керманичі. Так я закликаю керманичів, шановні, ви визначтесь і хоча б війдіть в якесь, ну, близько до законодавчого поля. Бо ті люди, в яких є очікування, вони сьогодні фактично страждають від того, що їхні лідери не знаходять формули вирішення якихось проблемних питань. Я ж як голова обласної державної адміністрації, як депутат обласної ради, готовий, і ми ініціюємо сісти за стіл переговорів і почати розмову. Єдине що, давайте визначимо в статусі. Бо позавчора заявляють, що Народна рада – це міжфракційне об'єднання депутатів. Нема питань. Якщо це група депутатів, то відповідно до закону України про місцеве самоврядування, вона проголошується шляхом заяви голови обласної ради перед початком роботи сесії, оголошується створення такої чи іншої. Інших рішень не може сьогодні обласна рада, або районна рада, або міська рада робити ієрархію, що вона визнає і готова виконувати рішення Народної ради, яка... Тобто це такий юридичний нонсенс, який не витримує, це повний правовий нігілізм, і воно не витримує. І слово «народна», воно вводить в оману тих людей, які сьогодні реально, вони сьогодні невдоволені загальною ситуацією. Я готовий спілкуватися з цими людьми, щоб ми сідали за стіл переговорів і вирішували. Але не в спосіб, коли це робиться шляхом ультиматумів або якихось обманів, або якогось шантажу. Ну, ще одне запитання. Відомо, що опозиція готує на розгляд питання про оголошення вам недовіри, ваше ставлення до цього. Нехай вносять це питання до порядку денного. Відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, я абсолютно готовий звітувати перед депутатами, перед сесією по цьому питанню. Єдине прохання до загарбників, які зараз знаходяться в приміщенні обласної ради, обласної адміністрації, на період сесії вони мають покинути це приміщення, бути за межами приміщення і не вчиняти тиск, в тому числі фізичне насилля, на депутатів обласної ради, бо серед депутатів обласної ради також є і жінки, і їм треба трошки вгамуватися. Бо коли я почув про таке неподобство, що працівника моєї приймальні, жінку, при виході її з роботи, з приймальні, став обшукувати депутат обласної ради, керівник «Свободи», знаєте, ну це вже яке, знаєте, таке хамство, яке треба, і таких людей ставити треба на місце. Можна для камери запитати, чи будете ви о 14:30 на колегії сьогодні? Знову ж таки, ви візьміть у Народної ради рішення питати. Ви ж знаєте, що словам, ви вірите словам чимось? Ви можете запитати в них, от ви запитати в них, шановні, ви все ж таки визначитесь, так, між собою. Немає же проблеми? Бо коли я кажу, що за ситуацію в області відповідаю я,
Я несу за це відповідальність і готовий поставити підпис. Якщо вони кажуть, що вони захопили приміщення обласної ради, то вони мають відповідати за все те, що там робиться. Тобто, ви попросіть в них, бо я словам, знаєте як, слова і сказали, для історії і для відповідальності має бути письмово, нехай Народна Рада напише, що Народна Рада гарантує здоров'я та безпеку депутатів обласної ради, які будуть присутні на це, і поставлять оцей звірінець, нехай поставить підписи. Тоді я готовий.